На площі Зірок, яка є символом популяризації національної культури, українського мистецтва та спорту країни, з'явилося нове ім'я. 19-ту зірку присвятили співачці Олі Поляковій за особливі досягнення, внесок і розвиток української музики. Привітати поп-діву з нагородою прийшли український дизайнер Андре Тан, колега по суддівському кріслу Юрій Ткач, акторка і телеведуча Сніжана Єгорова, старша дочка Маша та інші. Сама ж Полякова вважає нагороду не подарунком, а заслугою. Я, звичайно, рада, але абсолютно впевнена, що заслужила її. Чесно кажучи, праця артиста дуже нелегка, адже червона доріжка – це зворотня сторона великої роботи. Коли ми нормально не спимо, не їмо, добираємося у важких переїздах до свого глядача по розбитим дорогам. Але ж завдання артиста – прикрашати життя людей. Якщо у мене виходить на пару хвилин нашого життя змінити настрій або якось прикрасити собою ваш світ, значить, я живу не дарма. Прокоментувала нагороду сама співачка.